Щодо візиту міністрів закордонних справ Німеччини і Франції в Україну, скажіть, будь ласка, на вашу думку, в чому полягає головна мета цього візиту? Ну, вона складається з двох основних цілей, на мою думку. Перше, це продовження так званого нормандського процесу і з'ясування з керівництвом України і ситуації. А друге, я думаю, воно пов'язано з тим, як відбуваються політичні процеси в Україні і кідрефор. Я думаю, що ці питання вони постійно були і є, і будуть в центрі уваги наших партнерів по Європейському Союзу. Як ви думаєте, яким чином європейські чиновники сьогодні можуть вплинути на саме політичну складову того, що відбувається в Україні? Ну, навряд чи їхній вплив буде визначальним на ті процеси, що відбуваються в Україні. Тому що дуже часто ми були свідками відірваних від реалій, українських реалій, прагнень і рекомендацій наших партнерів, в тому числі і по нормандській четвірці. Вважаю, що наші партнери по нормандській четвірці завели в глухий кут цей процес і переговори, в тому числі через свою позицію, яка полягає в висуненні Україні фактично ультиматумів, які не мають нічого спільного з регулюванням конфлікту. Ну і в цілому, я думаю, що Україні вже час навчитися жити своїм власним розумом, не відкидаючи, звичайно, корисні поради. Але те, що Україна не може розвиватися далі, маючи уряд, якому не довіряють більше 70% українських громадян, це стосується не Заходу, а це стосується нас, українців. Тому і нам вирішувати ці проблеми, а не Заход. Це ми власними силами боремося третьою за потужністю армії в світі. І тут навряд чи можна говорити про вирішальну допомогу з боку наших західних партнерів.